За давньою традицією, належне різдвяне святкування починається ще ввечері, напередодні Різдва, із духовних та матеріальних приготувань. Вечір цей зветься святим чи святвечором, або ж надвечір'ям Різдва Христового, що припадає на 6 січня. Розпочинається праздник Різдва Христового і праздник такого так званого Богоявлення. Церква зустрічає в мир Спасителя. Протягом усього дня перед Різдвом прийнято тримати строгий піст. Християни по-особливо проводять цей день в молитві. І вже по хатах, в деяких місцях, вже розпочинають коляда. Це, якщо, наприклад, Виноградівщину брати, то навіть вже з сходом першої зорі, такі перші колядники, вони саме більше отримали від добрих, щедрих хазяїнів. За давнім звичаєм, до свят господині прибирали в хатах, розмальовували квітами комин, застеляли нові або чисто випрані скатерки, рядна та рушники. Зараз же квітами помешкання не розфарбовують, однак до святвечора готується не менш ретельно. Особливу увагу приділяють саме святковому столу. Кажуть, традиційно на ньому має бути 12 страв, основна з яких – куття. 12 блюд, во-первых, ми завжди робимо, ну і все таке не м'ясне. А как рыба, картошка, грибочки. Кутю, компот, винегрет, грибы. У меня мама родом з Кіровоградської області, і кожний рік вона робить кутю. Це пшениця, горіхи, мак тертий. Ну, це в нас така традиція в сім'ї. Страви зараз які можуть бути? Що є? Купити не купиш. На пенсію не зробиш. Кутя в першу чергу, хліб, сіль і все остальне, вареники. Ну, ми з Херсону, це восточна Україна, у нас не дуже соблюдаються ці всі традиції. Вот. Хоча, ну, стараємося, зараз стараємося. Кутя, звичайно, обов'язково. Останній день перед Різдвом найбільш шанований для всіх християн із східного і західного обрядів. А також це одне із найважливіших родинних свят. Час, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди.